Російські окупанти за минулу добу завдали 10 ракетних та 32 авіаційних удари та здійснили 90 обстрілів. СРСЗВ по цивільних об'єктах не припиняли атакувати і на лінії фронту. Про оперативну ситуацію поговоримо з Русланом Музичком, реченком Національної гвардії України. Пане Руслане, я вас вітаю в нашому ефірі. Слава Україні! Добрий вечір, героям слава! Пане Руслане, один з найгарячіших напрямків – це Донецький, а саме Бахмут. Я знаю, що там наші нацгвардійці теж несуть свою службу. Розкажіть, будь ласка, яка ситуація там? В цілому, дійсно, найгарячіші напрямки – це залишаються 5 основних. Це Лиманський, Бахмутський, Авдіївський, Мар'їнський та Шахтарський. Це саме там, де ворог веде найактивніші спроби штурмових дій. І, звичайно, ситуація в Бахмуті, вона є найважчою. Проте наші військові докладають максимальних зусиль для того, аби тримати цю ситуацію під контролем. Хоча, дійсно, тут ворог застосовує все можливе озброєння вже тривалий час. І для того, аби прорвати, продавити оборону наших захисників, які по флангам, так і, зокрема, в інших позиціях, на інших напрямках сусідніх населених пунктів. І ці спроби штурму, вони не припиняються навіть вночі. В нічний час також є досить велика активність. І що стосується взагалі по Донецькому напрямку, то тут виконують задачі підрозділи Національної гвардії разом з іншими силами оборони досить ефективно. От, зокрема, за останню добу гвардійці знищили в цілому 7 одиниць бронетехніки, зокрема, серед них це і один танк Т-90, а також самохідні артилерійські установки, 2 склади боєкомплектів і 1 засіб радіоелектронної боротьби. В цілому, все це дає змогу потроху придушувати наступальний потенціал ворога і утримувати оборону саме в цьому напрямку, Бахмутському напрямку і околицях, де ворог здійснює найактивніші зусилля та спроби штурму. А кого ворог здебільшого кидає на штурм? Це все-таки от вагнерівці чи регулярні війська? Ситуація в цілому виглядає так, що дійсно для штурму саме Бахмута досить тривалий час задіювалися саме підрозділи вагнерівців, проте тут потрібно використовувати, тут противник намагається використовувати саме максимально концентровані спроби штурму, і останній час також застосовуються і регулярні війська, це насамперед повітряно-десантні, також механізовані підрозділи, і одна із задач – це також ворог тут поповнює втрати, доукомплектовує ті підрозділи, які втратили боєздатність через ті втрати, які вони зазнають за тривалий час бойових дій. І, звичайно, що великі спроби штурму, спроби заходу по флангам до Бахмуту, вони підкріплюються також артилерією, тому і на цьому напрямку ворог також подекуди підтягує великокаліберну артилерію та міномети. Ну і якщо на інших напрямках, наприклад, на Лиманському, на Куп'янському, то ворог здебільшого застосовує роботу артилерії, тут тривають артилерійські дуелі, і також ворог застосовує механізовані підрозділи. Пане Руслане, а чи вистачає нам техніки для того, щоб давати відсіч ворогові? І чи використовуємо ми вже от західне озброєння, яке нам постачають партнери? Повністю про техніку, особливо закордонну, яка надходить в рамках матеріально-технічної допомоги до наших сил оборони, ми публічно багато не можемо розповідати про те, там, де вона надходить, там взагалі, де наші військовослужбовці отримують, зокрема, і міжнародне озброєння, сучасне озброєння, вони вже довели, що вміють його досить ефективно використовувати і навіть швидко опановують самі новітні зразки. І, звичайно, що стосується саме застосування, наприклад, далекобійної артилерії, то це дає досить велику перевагу і нівелює наступальний потенціал ворога, тому що дійсно нанесення ударів далеко за глибину лінії фронту, воно нівелює цей потенціал ворога, і певні спроби наступу ворога, вони просто не реалізуються, що в цілому дає подекуди стабілізувати лінію фронту і ефективно утримувати оборону. Пане Руслане, не можу вас не спитати про гвардії наступу, тому що, зараз іде активний вишкіл всіх, хто туди записався. А чи продовжується ще набір? Чи подають добровольці свої заявки? В цілому попередньо оголошувалось про те, що кампанія набору до бригади гвардії наступу, вона триватиме до кінця березня.
Вже що стосується саме підрозділів Національної гвардії, то подано було за цей час понад 15 тисяч заявок. І зараз все більш активно йде вже закінчення процесу саме відбору цих кандидатів, вивчення, тому що якщо взяти лютий місяць, то в основному велика кількість це була спрямована зусиль на прийом заявок та їх якісне опрацювання, то зараз все більше тих кандидатів, які пройшли цей відбір, які поповнили підрозділи і зараз проходять навчання. Проте, якщо говорити, чи будуть подалі прийматися заявки, то будуть, тому що є і інші підрозділи, де можуть добровольці долучитися. І також, якщо не буде необхідність, то буде сформований відповідно також резерв і до бригад гвардії наступу, і до інших підрозділів, які є в Національній гвардії, для того, аби виконувати задачі, які поставлені. А от щодо відбору, скажіть, що найскладніше, на чому найбільше валяться добровольці? В цілому я не можу сказати, що відбір складний, чи є якісь складні етапи для людини, яка дійсно готова, тому що якщо в людини є, вона відповідає за віком та станом здоров'я, то вона може пройти і всі подальші відбори, зокрема те, що стосується там фізичної підготовки, наприклад, психологічного тестування. Тому ми говоримо... Продовжуйте, будь ласка, ми вас чуємо. Тому, якщо людина дійсно, подаючи заявку, вона розуміла, що вона йде саме в штурмову бригаду, і це більшість таких кандидатів, то надскладних якихось етапів відборів немає. Звичайно, багато було кандидатів, які, можливо, не пройшли всі етапи, тому що дійсно мова йде про те, щоб мати гарний стан здоров'я, про те, щоб пройти психологічне тестування і подальше бути готовими до активних навчань, які зараз вже тривають. Тобто головна перепона – це все-таки от стан здоров'я, яка може бути? Тому що ми говоримо про те, що це штурмові підрозділи, і стан здоров'я, він в тому числі мова йде про те, про фізичну готовність проходити тренування і виконувати подальші задачі, які характерні для цього підрозділу. Тому люди, які розуміють, що, наприклад, що таке там пройти психологічний відбір, це одне, а, наприклад, фізичне тестування, подальше навчання, там, де треба носити бронежилети, там, де є інші фізичні навантаження, навіть під час навчання, то, звичайно, що стан здоров'я і загальна фізична витривалість – це є ключові. Дякую вам дуже за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам вечора. Дякую. Це був Руслан Музичук, речник Національної гвардії України.